Карантин вихідного дня та додаткові заходи безпеки дають свої результати. Ми маємо зробити все, щоб уникнути повного локдауну, поки статистика показує, що нам вдається стримувати прогнозоване зростання. Олег, как вы можете прокомментировать, согласны ли вы с позицией президента? Ви знаєте, я, напевно, не буду більше оцінювати позицію президента, але більше оціню те, чого сьогодні добилося, в першу чергу, Міністерство здравоохранення, Мінздрав, і те, що сьогодні відбувається з підприємцями, з тими людьми, які залишилися на вулицях. Ви розумієте, що локдаун вихідного дня, він якраз стосується більше підприємців, малих та середнього бізнесу. Це їх сьогодні просто позбавили можливості, скажімо так, навіть на существування. Тому що якщо зараз оцінювати саму позицію уряду, влади до малого бізнесу, до того, що відбувається, навіть не потрібно розказувати, куди були виведені ці мільярди гривень із фонду пандемії на рахунок ремонту доріг. Але саме велика проблема в тому, що сьогодні саме малий бізнес, малий та середній страждає від того, що локдаун касається саме їх. Тому що давайте уявимо, що середній бізнес і малий – це все-таки, люди, які в більшості своїй, починаючи з 90-х років, привикли самі себе захищати, забезпечувати, і їм забороняють сьогодні виходити саме в вихідний день на ті ж самі ринки, торгувати в відкритих павільйонах, і їм сьогодні просто-напросто не вистачає можливостей для, скажімо так, здійснення своїх фінансових операцій. Сьогодні потрібно вводити якісь заходи щодо локалізації процесів, але держава сьогодні не бере, вона бере функцію рекомендацій, тобто не можна торгувати, не можна працювати, не можна виходити, не мають працювати ресторани, бари, але чомусь ніхто не говорить про компенсацію, яку має забезпечити держава для того, щоб абсолютно підтримати тих людей, які сьогодні залишаються, по суті, без роботи.